Семеро білорусів постраждали у ДТП на Чернігівщині. Аварія сталася неподалік села Халяви на трасі Київ-Гомель. Там перекинувся Форд «Транзит» із білоруськими пасажирами, які їхали до Чернігова по товари. Чотирьох жінок із тяжкими травмами шпиталізували, а трьом чоловікам надали допомогу на місці. Обставини та причини аварії з'ясовують слідчі. За попередніми даними ДАІ, винен водій. Той, своєю чергою, звинувачує облавтодор. Кілька місяців тому на цій ділянці шляху розпочали латати дорогу. Асфальт зняли та не замостили. З правої сторони їхав ішов машина. І мені колесо лопнуло і перевернулося так машина. Щоб не ударити, це передня машина. Я вже справа вийшов. Потім мене почав вилізти. Буде відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу «Порушення правил дорожнього руху», яке призвело до травмування декількох громадян. У Хмельницькому чиновник збив пенсіонерку на пішохідному переході. Вона померла на місці. ДТП сталося серед білого дня. Начальник екологічної інспекції області і водночас депутат Ярмолинецької райради, який був за кермом, каже, що не помітив жінку на зебрі. За фактом ДТП правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Я не бачив її зовсім. Де вона взяла? Чи вона впала від машини? Бач, ні з боку, ні потертості, ні там потертості, що вона десь чіплялась, чи я її вдарив чимось. Я без поняття, не можу нічого пояснити. Я вийшла, якби вже на вулицю, чула крик, різко всі машини зупинилися. Підходжу до машини, якби жінка вже лишить під заднім колесом.